Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні гостя нашої студії Надія Валеріївна Іванова. Городяни року 2016, з цього ми і розпочнемо сьогодні. Директор Товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос», депутат Миколаївської обласної ради. Я вас вітаю. Добрий. І вітаю із званням «Городянина року». Це, наскільки я можу, в принципі, судити, абсолютно заслужено, і всі це відзначали. Буквально вчора, в неділю, відбулася церемонія. Наші глядачі, до речі, через певний час зможуть побачити її в повному обсязі. Ми ще проанонсуємо цю подію, цей ефір. А зараз фрагментик, я думаю, почнемо з цього. Фрагментик саме оголошення і привітання вас на вчорашній церемонії. Ми сможемо побачити. Дякую. Дорогі друзі, ми продовжуємо церемонію награждення. І наступна номінація – благотворительність і соціальне партнерство. По результатам першого тура експертного опросу лідерами являються Біглов Олег Юрійович, директор торгової мережі «Доярська», за матеріальну підтримку ветеранських організацій. Григоріан Гурген Григорович, директор товариства «Технобуд-99», реставрація турецького фонтану в яхт-клубі. Іванова Надія Валеріївна, директор агрофірми «Золотий колос», за матеріальну підтримку соціально незахищених громадян. За результатом другого туру експертного опитування, городянином року визнано Іванову Надію Валеріївну. Поки сади цвітуть і ніви пахнуть хлібом, пусть буде щастям труд під українським небом. Щоб мир прийшов скорі, росли в достатки діти. Коль можеш для людей, твори добро на світі. Як Божий мир старо, живое это слово. Спасибо за добро, Надежда Іванова. Для поздоровлення, вручення свідоцтва та нагрудного знаку на сцену запрошується Городянин року 2010, генеральний директор приватного акціонерного товариства «Лакталіс Ніколаєв» Фуркало Ігор Савович. Юрій Савович сказав, що тастуємо із тастуючими рядом, тому будемо продовжувати. Мені дуже приємно, во-первых, награждать женщину, женщину красивую, благополучную, самодостаточную, плюс руководителя такого крупного, успешного предприятия. Я хочу сказать, что успешным в агробизнесе быть очень сложно, очень сложно. Но вы этого достигли. На протяжении всей деятельности Надежда Валерьевна занималась меценатством и благотворительностью. За это она награждена православным орденом Святой Анны, бойцы АТО наградили ее орденом милосердия или знаком милосердия первой степени. Вот. Надежда Валерьевна помогает всем. Вот я просто думаю начать перечислять, потом понимаю, что незачем. Помогает всем. Я хочу, наверное, вполне логично, что громада выбрала в этом году, в этой номинации именно вас. Я хочу от себя поблагодарить вас за ваше большое открытое сердце. Я хочу пожелать вам и вашему предприятию процветания, благополучия и никогда не переставать желать делать добро, добро. Судьба ведет тех, кто желает, а тех, кто не желает, она толкает. Спасибо вам. Спасибо огромное. Искренние аплодисменты победителю в номинации «Благотворительность и социальное партнерство». Вот она память. Хочу сказать, много раз на этой сцене стояла и в качестве того, кто награждал, и никогда так не нервничала, честно говорю. Сегодня особенный для меня день, особенный, потому что действительно много-много лет, сколько до того, как возглавляла предприятие, все годы, пока возглавляла предприятие, это, наверное, стиль жизни. Я скажу, что в первую очередь я благодарна за все моим родителям, которые такой меня создали, такой меня воспитали. Мама, папа, спасибо.
Я благодарна всему своему коллективу, который поддерживает все мои начинания, все программы культурные, спортивные, разные мероприятия, разные по взаимопомощи. Они все мои единомышленники, весь коллектив «Золотого колоса». И я хочу поблагодарить всех волонтеров, все общества благодейных инвалидов, областной благодейный фонд, всех. Это люди, которые, вы знаете, без искорки в сердце добро творить невозможно. Это все единомышленники, все, кто ездит сегодня на фронт, все единомышленники, с которыми мы делаем добрые дела. Спасибо вам всем. Это, я думаю, что это наша общая награда. Спасибо. И хочу всех с праздником поздравить, с прощенным воскресеньем и с Масленицей. Спасибо вам огромное. Примите поздравления, аплодисменты. Ще раз вітаю вас. Дякую. Ось ця церемонія, взагалі ця програма, в чому її користь? Як ви вважаєте, ось ви перемогли. Що це значить для вас, для колективу, для міста? Ну, це дуже вагомо. Ну, не дивлячись на те, що це не перша в житті моя нагорода, так? Але вона дуже важлива, бо це така суспільна нагорода, бо в цьому опитуванні, да, це не тільки колектив там подає на нагородження або узкопрофільовані, да, хтось. Це визнання суспільством. Це велике опитування, і перший тур, і другий тур. Це, ну, такий дієвий такий продовжительний часі процес, да, і ти розумієш, що ти така кількість людей, яка задіяна і яка від усього серця. Тобто, коли там йшли експертні опроси, я ж не можу знати усіх експертів, але багато хто у цьому місті мені дзвонили і казали, що ми вас підтримали, це от ми вважаємо, що так, і це дуже приємно. По-людськи приємно відносини. І це якесь, мабуть, у кожній номінації це визнання, це додаткове визнання того, що ти щось таке у житті робиш не тільки правильно, а може трошки більше, ніж правильно. Рухаєшся у тому напряму, мабуть, в якому ти визнання людей, що ти щось зробив гарно, краще, що ти десь відбувся як людина, як особистість. Я думаю, що то дуже важливо, бо за одне, до речі, це ювілейний був 20-й городянин году і людина року, так? І я думаю, що для усіх нагороджених це дуже важлива подія. Ваша номінація, номінація, в якій ви перемогли, благодійність і соціальне партнерство, здається, так? Так. Партнерство. Чому ви, в принципі, цим займаєтесь? Ну, знову мушу про це запитувати, тому що багато людей, мабуть, ставлять такі запитання і собі подумки, і вам готові поставити. Хтось з різних причин це робить, у кожного, можливо, свої, а чому ви? Ну, як я казала, я, мабуть, і не знаю чого. Це такий характер, такий спосіб життя. Так життя складається. Якщо до тебе звертаються за допомогою люди, то вона їм потрібна. Якщо вони звертаються за допомогою, то вони зрозуміло, що вони не можуть це вирішити, їм складно і так далі. І ти розумієш, що якщо це ти в змозі, це в твоїх силах, це, і ти можеш це зробити, і бути жадним або лінивим, або щось таке у цьому напрямі, це не моє по життю. А якщо ти бачиш, я розумію, я читаю там багато всього, що ти перший раз допоможеш, тобі будуть вдячні, другий раз це будуть сприймати як за належне, а на третій раз, якщо щось, то ще і щось таке недобре почуєш на свою адресу. Але ще є такі, що добрі вчинки робляться не заради вдячності, вони просто робляться. Якщо людина вдячна, добре, є зворотній зв'язок. Якщо якось так воно рівно проходить, то і так. Ми всі
времени на у цьому житті. Я не про те, що я сподіваюся про якісь там райські. Але ну, воно якось так складається. Я скажу, що ну, чого це воспитання. Да? Це таке виховання, бо я не буду зараз розповідати історію своєї сім'ї, як важко жилося там батькові і так далі. І він знав, що таке там на кладовищі милостиню просити і так далі. Ну, тобто мене виховали в тому русі, що треба завжди з тими, хто потребує, треба завжди ділитися. І на це є Божі заповіді. І, ну, у цьому русі і живемо. Якщо ну, соціально захищеним верствам населення, пенсіонерам, дітям, ви і ваше господарство допомагаєте багато років традиційно, то ось останні майже 3 роки допомагаєте армії активно. Так, так само. Волонтерська діяльність – сторона бік вашої діяльності. Наскільки це сьогодні актуально? І чи змінюється, можливо, потреба в армії? Бо ми начебто, ну, начебто забезпечили фінансово. Потреба змінюється, бо 3 роки назад це великий обсяг був. І буржуйки відправляли, і теплі речі, і багато чого. Зараз не можна сказати, зараз більше смаколики, так? Угу. Або якісь там запчастини, або щось десь там, ну, з таких більш конкретно. Ну, за ці 3 роки армія в нас вже одягнута. Ну, є на десь хтось якось нарікання, але порівняно з тим, що було 3 роки назад, армія нагодована і одягнута. Це, ну, це не можна заперечувати, це самі волонтери. Але ж вони завжди ждуть якого ще підкріплення, якихось ще смаколиків, якого щось іще. Ну і я скажу, що зараз для хлопців більш важливо, щоб звідси їхали, навіть не те, що везуть, а самі візити і, ну, зворотній зв'язок. Такі, що про них думають, за них дбають, вони там не самі, що для тих, хто сьогодні живе тут на мирній території, що для нас це важливо, що вони там захищають нас, і що ми маємо змогу нормально водити дітей в дитячі садочки, в школи, і не бачити, не чути ні пострілів, ні гармати, не бачити війни. Це, ну, це велике діло. Наскільки я знаю, тим самим пенсіонерам, діточкам допомагаєте не тільки пов'язаним із господарством, не тільки з районом, а коли стосується армії, частин, є якісь там улюбленці чи просто допомагаєте кому? Нема. Кому є необхідність? Нема, є необхідність, допомагаємо. Різні волонтерські групи, я знаю, що деякі з них трошки між собою сваряться, трошки, ну, ви знаєте, я це не підтримую. Для мене, я знаю, що вони кожен по-своєму допомагають, одній бригаді, другі інші. Багато волонтерів, які були учасниками АТО і тепер вертаються, допомагають своїм. Є багато матерів, які починали з допомоги, коли їх були сини, і так туди їздять, бо є якісь зв'язки, людські відносини. І це добре, що це відбувається, що є люди, такий зв'язочок між нами і бійцями. І, ну, якось відособлювати там когось там, ну, не бачу сенсу, мабуть, не бачу. Якщо є потреба у тих, у других, у інших, то цю потребу треба, ну, намагатися закрити. Ви сьогодні, не тільки сьогодні, в принципі, в кількох іпостасях виступаєте. Про одну ми майже вже поговорили. А як керівник господарства, як би ви оцінили сьогодні стан в сільському господарстві взагалі в аграрній сфері? Минулого року, приблизно рік тому, ми спілкувалися і говорили про нововведення, які ускладнили життя аграріям торік. Що цього року? Є щось новеньке, цікавеньке таке? Не знаю, популярно, не популярно, але ще гірше. Думаю, ну, з точки зору оподаткування, якщо у минулому році
на 50, ну так, щоб боляче не було процентів, да? Ну 15% лишали за бобові культури, ну не всі ПДВ, да, ПДВ за бобові культури 50%, ну у нас не всі далеко їх вирощують, так? Але ж в цьому році скасували геть пільговий режим геть, тобто немає другої форми. З одного боку, бухгалтерам легше по форму одна, до здачі немає першої, другої, але ж ми всі розуміємо, що ПДВ в повному обсязі зараз сплачується в бюджет. Ну, що сказати ще? Ну, остальні всі речі, дизельне паливо трошки погарцювало. Але зараз аграрії живуть не тим, зараз ми виходимо з зими і всі бачимо, ми вже між собою спілкуємося, як у кого стан посівів. Так, у когось все живе, у когось не все. Який відсоток випадіння після цієї зими. Ми розуміємо, що осінь була не, ну, недостатньо гарною, що дощі пішли запізно, і після того, як вони пішли, вже не було, ну, досить високих температур, щоб рослина могла розвинути і зайти в зиму. Десь когось краще було по погоднім, десь когось гірше, але ми між собою, ми всі, ну, будемо сказати, все одно аграрів, знаєте, ну, гірше, складніше, але ми, мабуть, звикли, ми, ну, скаржимося або не скаржимося, але все одно готуємося, в кого вже дощів не було таких, я маю на увазі по Україні, не тільки по області, вже підживлюють, хтось тільки готується, і всі вже готуються повним ходом до посівної, до весняних робіт. Так що аграрії все одно, це локомотив, його, я думаю, не зупинити. Але всіх зараз насторожує зняття мораторію на продаж землі. Ну, це така тема жлава, якої аграрії досить таки багато суперечок по ній, бо ну, я вважаю, що ми ще не готові. Ми ще не готові. Чому? Бо ще на руках є сертифікати. Що таке сертифікат? Це означає, що у людини є умовні кадастрові гектари, які ще не нанесені на карту, її не виділені. Ще багато сертифікатів є. Немає єдиного кадастру, немає єдиної бази, є накладки, є те, що одна ділянка на другу накладається, або на другу і на третю. І є досить багато тих питань, що коли піде реалізація, їх дуже-дуже складно буде вирішити. Другий проблемний момент перед зняття мораторію, мені здається, це те, що має бути для вітчизняного сільгосптоваровиробника, програма пільгових кредитування і так далі, для того, щоб вітчизняний сільгоспвиробник, я не маю на увазі агрокорпорації великі, там з грошима більш-менш, так? А я маю на увазі, ну, господарства, яких там 1000, 2, 5, ну такі. Середні, не досить великі, не досить маленькі, але сьогодні, які витягнути всі оборотні кошти, які так вкладаються кожен рік у землю, і ну, не всі мають змогу сьогодні викупити ту землю, а з іншого боку, в них є потужності, в них є склади, в них є техніка, якою вони обробляють, і вона стане непотрібна без землі. Ну, є багато моментів, вони могли працювати, але якщо зайде хтось, ну, іностранні інвестори з великими грошима. Ну, у нас є і своїх кілька, ну, таких потужних кандидатів, є. І місцевих. Ну, тому, мені кажеться, має бути якийсь режим якогось кредитування під заставу землі, якогось пільгового, якогось довгострокового. Сьогодні банки наші теж не готові до цього. Ну, немає цієї системи. І, ну, є, я розумію, що як юрист, що поняття власності, воно не повне, це, ну, є там розпоряджатись, ну, так, в принципі, в усьому світі, не володіти, користуватись світі. І розпоряджатись. От розпоряджатись сьогодні власники землі не можуть, вони не можуть, бо вони не можуть її відчужувати. Так, ну, з одного боку було б логічно, що людина, яка володіє, і це стоїть певні кошти, і у людей певні проблеми в житті, вони могли б вільно, законно, нормально
здійснити ну, цивільний правочин, так, могли б оформити свою зділку, а так це неможливо, це не є гарно, але для того, щоб розуміти, що продавати, треба розуміти, з чого воно складається. У нас немає того кадастру, немає того. Тому і всі ці сьогодні дуже багато статей про те, що ви, мабуть, читали Міжнародний валютний фонд, вимагає від України того, щоб чинне законодавство було приведене в норму і до квітня місяця, щоб мораторій було знято. І тому ми всі, ну так, з острахом трошки або не трошки, чекаємо, що ж воно буде все ж таки з ринком землі. Якийсь рух ви бачите в цьому відношенні, приведення законодавства у відповідні так, норми? Чи поки що тільки відбувається, так? Відбувається багато в електронну форму. Сьогодні електронний кадастр, сьогодні навіть технічна документація вже в XML-файлах робиться на землю і так далі. Але ще дуже-дуже багато роботи по проведенню, ну, по наведенню порядку, так, з тим, що робиться землею. Там дуже-дуже багато питань, невитребувані паї і те, що було під пасовищами, перепахані дороги, дуже-дуже-дуже багато питань. Тому це, ну, треба, звичайно, це, велика, це великий досить обсяг роботи. Я вважаю, що сьогодні просто не вистачає кадрів навіть у районах, у сільрадах, на місцях для того, щоб, ну, ви розумієте, що одна людина може зробити за певний проміжок часу певну кількість роботи і не більше. Да? Ну, у кожної людини своє КПД, але обсяг роботи такий, що сьогодні, ну, люди, хоч вони і багато працюють, вони не справляються. Ну, це питання, яке ви торкнулися, дуже, звичайно, актуальне і вже на перший рік, і не одно десятиліття. І протиріччя, бачите, ви так само його визначили. З одного боку і кадастрові питання не вирішені, і побоювання, що той, просто хто має гроші, вже окреме питання, звідки вони взялися, просто скупить більшу частину цих земель. Але ж ми знаємо, що в усьому світі земля – той самий товар, як і решта. Не в усьому. Ну, ми не будемо, мабуть, брати такі приклади, як геть тоталітарні країни. В принципі, ну, зрозуміло, що воно логічно, дійсно. Логічно, воно як ви сказали. Логічно, але до цього треба бути готовим. Ось, і 25 років ми вже наші готуємо. Я, звісно, не за те, щоб зараз вирішувати все ламати, але чи дійсно ми, чи йдемо ми до цього, чи це залишається тільки питанням політичним, щоб колись натиснути, колись перед виборами на популізмі зіграти і все. Ну, воно чи не прийшов час вирішувати? Ну, раніше чи пізніше це відбудеться. Це буде, це, ну, і це буде логічним, так? Але дуже мені не хочеться, ну, колись в 90-х роках, ну, перша була волна того, що мораторію не було, і землю викупали, і, на жаль, для мене, як для патріота рідної країни, левову участку викупили не українці тої землі. І ще, на жаль, я спостерігала такі явища, як ті села, які от масово, так, віддали свої паї. Вони туди, ну, не дуже дорого їх продавали, да? Хтось там дітям купив квартиру, хтось там машину якусь собі. І за ці роки, не маючи ні зернини, ні жодного там додаткового доходу, а пай, все ж таки додатковий дохід, це і корми для тварин і так далі. Ну, я кажу, що ці села, багато з цих сел, вони за ці роки спорожніли. Вони спорожніли, бо тварин нема чим держати і так далі, і так далі. Літюча бригада не має де працювати, не має чим годувати свійську тварину. І я не скажу, що всі, але є така, була така тенденція. І оце, на жаль, мені хочеться, щоб наше село було гарним, співочим, розвинутим, з гарною інфраструктурою, щоб там було де працювати, щоб туди їхала молодь, адже село – це колиска нації. Мені хочеться поштовху у той бік, щоб село все ж таки мало розвиток.
У нас буквально одна хвилинка залишилась. Я хотів тільки констатувати, от ви сказали, чому про те, що в 90-х роках багато скупили не українців. Мабуть, це ми так кільце зробили з проблеми, тому що держава не готова, 25 років не робить певних кроків, а якщо намагалися, то знов-таки через відсутність державного контролю регулювання, а десь просто через хабарництво, корупцію, ці питання саме так вирішувалися. Я сподіваюся, що все ж таки ми з цього замкненого кола вийдемо і за вашою, в тому числі за вашої участі і таких, як ви, керівників і господарів. Вітаю вас ще раз із званням Городянин року. Сподіваюся, що воно допоможе вам у чомусь, можливо, трошки статус такий вже буде вимагати знов ще вище планку це підняти. Вимоги, да. Тому що, як ви вже сказали, це, по-перше, ти вже робиш більше, ніж міг би і ніж було б логічно, а тепер, мабуть, ще доведеться ще більше, але ніхто ж не знає, де там, в принципі, межі наших можливостей. Дай мені скудіть, рука даю що. Цього я також бажаю всім, хто вимушений буде звертатися до вас з допомогою, за допомогою. Дякую всім, хто був з нами. Надія Валеріївна Іванова. Побачимось в ефірі.